Центрального електронного архіву Ковтонюк Юрій. Це голова громадської організації «Електронна демократія». І, як завжди, у нас сьогодні матеріалізується, сподіваюсь, Брусиловський Володимир. Це голова департаменту Міністерства цифрової трансформації. Якраз і предмет цієї секції полягає в тому, що в 99-му році в Нацпрограмі інформатизації була поставлена задача впровадження електронного документообігу в країні. В 2003 році був прийнятий відповідний закон, а ми в 2019-му, от цікаво, чи використовуємо електронний документообіг в повсякденному житті. Хто використовує? Підніміть руки, будь ласка. Я не піднімаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, ось, якби, хай четверта частина присутніх використовує цей, насправді, дуже потужний механізм, який дозволив би нам зараз дуже багато взаємодій, причому не тільки при отриманні адмінпослуг, а, як вчора і казали, що ЦНАПи стають більше, ніж просто місце надання адмінпослуг, вони вже стають точкою, де громади розвиваються, обговорюють ніж шляхи розвитку. І електронний документ якраз і документообіг дає нам можливість всі ці наші процеси значно пришвидшити. Я попрошу, якщо моя презентація долетіла до організаторів, її включити. І ключова ізюмінка цієї доповіді є те, що за допомогою якраз JZ нам вдалося зараз розробити і опублікувати курс з роботи з електронним документом. Він наразі опублікований в YouTube. Якщо ви загуглите електронний документ, ви побачите Мілащенка Андрія, який перед вами сидить. І далі детальні вже матеріали цього курсу, презентації, текст будуть вам розріслені організаторами. Суть полягає цього курсу в тому, що ми намагалися максимально відв'язатися від розробників програмних продуктів. Як зараз ви працюєте з паперовим документом, і вам теоретично немає різниці, від якого виробника ви покупаєте папір, або яку авторучку ви використовуєте, ви є незалежними. Ви все одно надасте паперову послугу чи отримаєте. Те ж саме, насправді, зараз існує в електронному документообігу. І от сьогодні там вже були вже питання, пов'язані з інтеграцією систем ЦНАПів різних рівнів. Насправді, і я думаю, що Юрій Славович з Центрального архіву розкаже, можливість вам обирати розробника програмного забезпечення якраз і полягає в тому, що це програмне забезпечення фактично має вам надавати можливість експортувати, імпортувати результат і підстави надання цієї послуги. Тобто не саме програмне забезпечення є цінним. Цінним є результат. І результат в паперовому світі – це документ з реквізитами. В електронному вигляді йдуть дискусії, що це за результат, але згідно чинного законодавства визначений об'єкт і як з ним працювати, який не прив'язаний до жодного розробника, є електронний документ. І в минулому році якраз агентство з електронного урядування, яке має матеріалізуватися, розробило наказ 60-й, заюстований Міністерством юстиції, який визначило, що це таке. Да? Що таке електронний документ? Воно визначило це через ZIP-архів, в якому зберігаються оригінали ваших документів і поруч електронно-цифрові підписи. Якраз курс про це і говорить, яким чином ви можете його створити, цей електронний документ. І цей механізм, з нашої точки зору, якраз дає можливість перевести більшість взаємодій всіх держави, громадян і бізнесу в електронну форму за умови, якщо законодавством не визначено явно слово у паперовому вигляді. Тобто, якщо існує термінологія документ, у нас зараз документ фактично існує в двох формах – паперовій і електронній. Ці форми абсолютно ідентичні. І якраз важливим механізмом стандартизації не тільки самого об'єкту, з якого ми працюємо, електронний документ, а й життєвого циклу, тому що, не знаю, чи стикалися всі присутні з архівною частиною в паперовому, в електронному світі, це критична складова, яка має забезпечити якраз
збереження цих даних на певні проміжки часу, і вона як дуже часто випадає з фокусу розробників систем електронного документообігу. І тут я якраз хотів би передати слово Юрію Славовичу Ковтанюку, який якраз і розкаже, що в нас зараз відбувається з електронним діловодством в країні. Нічого не потрібно робити? Добре. Все вимкнуто. У мене буде 4 тези, а потім, якщо потрібно, я можу їх розвити, а може не потрібно. Перша, вже на першій я панелі почув, електронний документообіг в Україні повинен стати цивілізованим. Тобто час, який вже ми всі витратили, і розробники, і держава, і комерційний сектор, дуже велика відстань. Тобто більше 20 років розробляють якийсь електронний документообіг. Ви почули Андрія Олеговича, у нас його як такого, щоб ми їм користувалися як звичайною послугою, просто немає. Це якась зазеркалля для більшості. Тобто кожен хоче подивитися на електронний документ, вибачте, помацати той електронний підпис, і ці питання не зникають. Це перший меседж. Цивілізація тут в цьому питанні, вона наступає тоді, коли всі дотримуються одних вимог. Тобто є нормативна правова база на сьогодні, вона не досконала, але проблеми починаються з самого того часу, коли ти починаєш розмовляти з тими, у кого впроваджені системи електронного документообігу, і з'ясовується, що ця нормативка, яка там вже налічує не одну сотню сторінок, вона не виконується. Тобто просто не виконується. Питання тут полягає в тому, що люди, ті, хто придбають ці програмні засоби, вони не хочуть, по-перше, в них працювати, по-друге, на стадії придбання вони навіть не замислюються, що треба у виробника запитати, щоб його програмний продукт відповідав тим нормативним документам, за якими той продукт повинен працювати. І тут питання не до виробника, а до того, хто витрачає державні чи свої власні кошти там національного, в системі Національного банку України і так далі. Тобто виробник, у нього завдання продати вам ще раз продукт в такому стані, в якому він його вже створив. А ваше завдання запитати від нього, щоб він відповідав. Це цивілізований спосіб. Тобто, якщо нам щось потрібно змінювати, давайте будемо змінювати в одному місці і всі виконувати оці правила, про які щойно ми почули. Вони повинні бути єдині. Тут в цьому сенсі треба розуміти, що той електронний документообіг повинен бути загальним. Він не повинен стосуватися, що якась система працює з секретами та міністрів, а інша якась, її не можуть придбати, тому що вона коштовна, не може бути встановлена в якомусь органі, підприємстві і так далі. Ні, питання до об'єкта, про який ми вже почули, який ми називаємо електронним документом, а далі слід просто вимагати створення відповідних програмних засобів, які могли опрацьовуватись все, що необхідно для створення або відтворення інформації з цього інформаційного об'єкта. Мова йдеться навіть про селищні ради, де там може бути документообіг дуже невеликий, можна реалізовувати веб-орієнтовані програмні засоби і все це забезпечити. Тобто загальний. Друга теза, вже нарешті слід припинити, щоб відбувалися ці незрозумілі зміни. Тобто ми часто хитаємося з одного боку в інший. Тобто вже непогано запропонована система, непогані формати, непогані вимоги до цього інформаційного об'єкта, який ми називаємо електронним документообіг, то я радий би нічого не змінювати, а просто розвивати те, про що вже ми всі домовилися неодноразово. Третє, це питання, що вже було заявлено, це життєвий цикл. Тобто є багато речей, які ми можемо забезпечити для постійного зберігання електронного документа вже під час його створення. Тобто от всі знають, наприклад, що на сьогодні електронний документ створюється в форматі PDF і там нахильна А, архівний. Тобто документ вже створюється в тому форматі, в якому ми зможемо його тривалий час зберігати. Тобто під час створення ми забезпечуємо архівне зберігання. Треба побачити весь життєвий цикл, зрозуміти, де слід починати деякі процеси. І ми можемо собі це дозволити, тому що після підписання ми вже не будемо змінювати той документ. І третя теза – це що стосується
гібридного документообігу паперових документів під час провадження електронного документообігу. На сьогодні є тези на рівні Кабміну, щоб перейти повністю на 100% електронний документообіг. Ми можемо до цього прагнути, але нам слід до цього бути готовими. Тобто я би дуже зважено підходив до вирішення цього питання. Є документи, які певний час, можливо, слід залишати в паперовій формі. Можливо. Тому що ми не готові їх постійно зберігати. Наше дослідження деяких навіть органів, які відмовилися взагалі від паперових документів, свідчить про те, що якщо ми будемо, повертаємося до першої тези, створювати документи не за правилами, то про яке постійне зберігання в подальшому може йти мова. Тобто в архіві буде створене зоопарк форматів і програмних засобів, і можна його не створювати, тому що на сьогодні можемо сказати, що ми цього зберегти не зможемо. Ну, як інформаційні об'єкти зможемо, надати доступ до інформації в певний час не зможемо. Чотири тези я висловив, дякую. Так, колеги, і хотілося передати слово голові громадської організації «Електронна демократія», без яких не було б можливості створити саме практичну складову цього курсу. І якраз складова, вона складається в тому, що ви можете створити за допомогою технології Mobile ID електронний документ, як зараз ви просто підписуєте паперовий документ, заяву, звіт, договір чи що завгодно. Таким чином, побачивши, що система електронного документу обігу як дорогий коштовний продукт не обов'язково. Тобто ви зараз можете написати заяву від руки або використовуючи насправді складний механізм через комп'ютер і принтер. І два цих документи в паперовому вигляді є еквівалентними, тому хотілося б привітати Володимира Борщиловського. Ось. Так, і зараз хотілося б показати маленьке промо-відео цього роліку, про що ж йде все ж таки мова. Mobile ID та життєвий цикл електронного документу, використовуючи лише мобільний телефон. Це досить просто. Типовий процес підписання двома сторонами договору. Перевірити електронний підпис на підписаному документі. Технологія в цілому виглядає таким чином. Дякую. І я передаю слово Володимиру. Доброго дня. Я дуже часто в жарт, але такий жарт з долою жарту, кажу, що наша громадська організація була заснована на підставі статті 8 закону про електронний документообіг. Чому? Тому що для мене свого часу це було справжнім відкриттям, що закон про електронні документи, електронний документообіг у нас існує з кінця 2003-го, початку 2004-го року, а практичне його використання чомусь майже не відбувається, всі чекають якогось міфічного програмного забезпечення, яке має прийти і все вирішити. І саме щоб довести хибність такого підходу, ми, починаючи з 2014-2015 року, як організація створили цілу низку прецедентів. Це і перший в Україні електронний позов до суду, перша електронна заява офіційно зареєстрована. Ми це робили на тому стеку нормативно-правових актів, на тому об'ємі програмного забезпечення, який вже був доступний. Щоб показати, що справа не в програмному забезпеченні якісь срібні кулі, яка прийде і все вирішить. Справа просто в тому, щоб розібрати, що таке електронний документ, як його підготувати, як його передавати, зберігати і, дійсно, дуже важливе питання, потім передати в архів. Тому що з точки зору закону, стаття 8, електронний документ є повним еквівалентом документу в паперовій формі у всіх випадках, крім зазначених. Ще раз, у всіх випадках, крім декількох невеликих виключень. Це заповіт, це ті документи, які можуть бути тільки в одному екземплярі, але їх насправді дуже мало. У всьому іншому, з
більше 10 років нічого, нікого не зупиняє того, щоб використовувати електронні документи. Друга величезна перевага – це, очевидно, підхід до поняття оригінал в електронному документі. То, до чого ми всі якось звикли і живемо в паперовому світі, ми розуміємо, що ось матеріальна форма, ось це оригінал, тут ми положили на ксерокс, отримали ксерокопію, підписали, завірили і таке інше. Електронний світ відкриває нам абсолютно інакші можливості саме через те, як він підходить до розуміння оригіналу документу. Це означає, значно спрощується його зберігання, захист від втрати. Та й взагалі ви вже не можна відійти від видачі копії на копії довідки і так далі, і просто ділитись між всіми учасниками процесу безпосередньо оригіналом. Те, чого в паперовому світі було практично неможливо досягти. Але питання з програмним забезпеченням все рівно залишається, воно все рівно стоїть. І тому ми створили веб-орієнтований сервіс, який називається edo.lin. В кого є смартфони, можуть прямо зараз зайти, відкрити його, я це рекомендую вас зробити. В кого нема смартфонів в руках, запишіть, будь ласка, ще раз, edo.link. Це веб-сайт, на якому ви можете не тільки прочитати і зрозуміти, як працюють електронні документи, а головне – скористатись безкоштовним і простим сервісом по накладанню підпису відповідно до всіх регламентів і вже згаданого Андрієм наказу Агентства електронного урядування. Тобто документ створений таким чином буде повністю відповідати всій існуючій нормативці, які в нас є, так і використовувати його для дуже простої швидкої перевірки. Основний фокус, який ми робили при розробці цього сайту, була найновітніша технологія Mobile ID, тому що там, якщо для інших видів підпису вже існували сайти і приклади, на яких можна безкоштовно підписувати, то спровадження Mobile ID був такий певний геп, був пропуск, в якому технологія була, а способів просто і безкоштовно накладати і перевіряти підпису не було. І, власне, створивши цей сайт, ми тепер намагаємось донести те, що насправді нічого вас не зупиняє від початку використання в чи то в великих, чи то невеликих, особливо невеликих масштабах, коли для цього не потрібно коштовна закупівля якоїсь спеціальної системи електронного документообігу, в її впровадження, інтеграція і таке інше. Заходьте, користуйтесь. Якщо будуть питання, там є контакти зворотнього зв'язку, звертайтесь, ми будемо раді вам допомогти. Дуже дякую, Володимир Борисіловський, голова IT-департаменту Мінцифри. Так, без Володимира ми б не змогли би якраз розробити і прийняти цей наказ 60 від 18-го року, який поєднав сферу довірчих послуг, це екс-закон про електронно-цифровий підпис, який нам забезпечує юридичну значущість документів, і сферу архівної служби, яка якраз визначає, що таке документи, як з ним працювати. І фактично цей наказ став таким місточком між Мін'юстом і Мін'юстом в плані електронно-цифрового підпису і Державної архівної служби. І тому я хотів би передати якраз слово пробачення, що буде далі. Раз-раз, супер. Дякую, Андрію. Власне, я впевнений, що там Андрій вже почав розповідати про цей наказ. Для загального розуміння, як сказав Володимир, нормативно для використання електронного документу в країні, в принципі, все там було досить давно. Да? Закон про електронний документ чітко визначав фактично, як сказав Володимир, те, що електронний документ є повною юридичною значущою аналогом паперового документу, електронний підпис є повним юридично значущим аналогом паперового підпису, і не існувало ніяких нормативних там застережень або значних, скажімо так, у всякому разі нормативних застережень щодо того, що повного використання електронного документообігу в країні вже там досить давно. Але разом з цим, коли починається спускатися до деталей, починаються виявлятися деякі нюанси. І ви, як люди, які працюють там з документами, працюють в сфері там надання адміністративних послуг, в тому числі, розумієте, що будь-який документ, який у вас там є, з ним далі щось повинно траплятись. Да? Тобто його потрібно там, напевно, десь зберігати, напевно, якось потім здати в архів відповідно до законодавства. Архів якось повинен забезпечити його зберігання. І
коли ми говоримо про наш наказ, це фактично один з інструментів, яким чином, там, скажімо так, глобальне бачення електронного документообігу в державі як такого абсолютно вільного простору для використання будь-яких там технологій або будь-яких інструментів, як воно приземляється на реальність. Тобто, яким чином, наприклад, сервіс, про який там, ну, будь-який сервіс документообігу, там в подальшому віддасться документ в архів. Ну, от, у кого зараз, у вас впроваджений електронний документообіг? Якщо можна, підніміть руку, будь ласка. У всіх. А в кого передбачена передача електронних документів в архів? Ну, тобто, ось, да. Для того, щоб відповідь на це питання якби була настільки ж очевидна, як відповідь на перше питання, для того фактично цей наказ і існує. Ну, очевидно, що там буде потребуватись там технічні допрацювання там зі сторони архіву, технічні допрацювання зі сторони системи там розробників електронного документообігу. Я впевнений, що представник якби електронного архіву про це розповість. Я б хотів за свого боку розповісти більше не про питання там архівного зберігання, бо тут у нас є експерт, який це зробить значно краще, а ну, сфокусуватись на декількох моментів, які, на мій погляд, можуть сферу електронного документообігу не тільки там теоретично, але й практично трошки там посунути вперед. Тобто, от ви, більшість з вас підключені до системи електронного документообігу, а хто з вас пересилає електронні документи через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади? У нас в країні така система. Не всі. Тобто, ну, я тоді трошки розкажу про цю систему, можливо, це допоможе там більш ефективно використовувати електронний документообіг. Тобто, ну, в країні така система, це фактично там шина передачі документів між органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Відповідно до 55-ї постанови, яка регламентує в тому числі, ну, фактично визначає регламент функціонування цієї системи, підключення цієї системи безкоштовно для всіх органів місцевого самоврядування без виключення та центральних органів виконавчої влади та місцевих державних адміністрацій, в тому числі районних. Тобто, якщо ви не підключені до цієї системи і хочете, наприклад, відправляти листа на агентство електронного урядування Мін'юст, Мінфін або будь-яка людина, яка підключена до цієї системи, можете просто звернутися до адміністратора, і вона у вас буде підключена. Для цього не потрібно нічого, крім офіційного листа на адміністратора системи державного підприємства DIR, Держінформресурс, DIR.gov.ua сайт. Я тим організаціям, тим людям, яких не підключена система, я пропоную зараз, ну, фактично до неї підключатися. Мені здається, що це зробить для розвитку електронного документообігу в країні досить багато, тому що в тому числі ця система буде передбачати в подальшому передачу на архівне зберігання електронних документів тощо. Що стосується, ну, тобто, на мій погляд, це от та практична штука, яка наряду з іншими інструментами, очевидно, про те, про що говорив Володимир, в тому числі, може забезпечити досить там ефективну розвиток цієї сфери. Ну, у мене, напевно, коротко все. Андрій, може, якщо... Так, ні, дякую, Володимир. Колеги, я хочу ще підкреслити важливість стандартизації і розуміння, що таке електронний документ, як ви розумієте, що таке паперовий документ, оскільки вже є доручення Мін'юсту щодо підготовки договору про взаємне визнання довірчих послуг між Україною та ЄС. Тобто в нас зараз проходить якби реформа електронних довірчих послуг. Це послуги печатки, підпису, часового штемпелю, реєстрованої доставки, сертифікатів вебсайтів, архівного штемпелю, перевірки підпису, яка нам дозволить, я думаю, що в достатньо швидких темпах вже мати можливість обмінюватися електронними документами з країнами-членами ЄС як юридично значущими документами. Тобто питання навіть вже міждержавної взаємодії виключно в електронній формі, це не є якоюсь фікцією чи якимось незрозумілим майбутнім, це сьогодення, тому що зараз також працює технічна місія з Брюсселя, якраз оцінює нашу якби відповідність законодавства в сфері довірчих послуг, законодавство ЄС якраз для підготовки відповідних рів. Тобто це, звичайно, не місяці, але цей процес вже зараз ініційований, підтриманий обома сторонами, Україною і Брюсселем. Тому ми рухаємось в цьому напрямку, і важливо, що Євросоюз, використовуючи свою вагу, також просуває ці теми вже в розвиненому світі. В них вже є домовленості за Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Японією, Сполученими Штатами. Тому якщо ми станемо частиною цієї системи, з однієї сторони завжди буде план Б, а що робити, коли нічого не працює? Я думаю, що кожен з нас стикався з цією ситуацією.
і розуміння, яким чином ви можете стати більш незалежними від розробників ваших систем, коли ви чітко розумієте, що сьогодні вночі ви можете експортувати всі свої електронні документи з вашої системи і завтра відмовитись від послуг або перейти на більш вигідну пропозицію, імпортувавши тоді свої всі розробки. Можливо, питання в залу? Питань? Так, будь ласка. Доброго дня, Мирифяльська міська рада, керівник ЦНАПу. Будь ласка, роз'ясніть дії наказу 35-го Державного агентства з питань електронного урядування. Чи потрібно узгоджувати договори на придбання робочих станцій з цим агентством? Це на зараз проблема. Так, ми знаємо про цю проблему, тобто ця проблема не тільки там у ЦНАПів, а у багатьох шкіл, там лікарень. Тобто ситуація фактично наступна. З 90, я розумію, що це взагалі не відноситься до теми панелі, але я розумію, що в залі люди, яким,